Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Знести забудови у парку Жовтневий чи перекласти із підприємцем договори? Вкотре це питання обговорювали у міській раді. Нагадаємо, частину Чернівецької рекреаційної зони передали в оренду із правом ведення підприємницької діяльності бізнесмену. Там почали проводити певні роботи із встановлення малих архітектурних форм. При цьому на частині паркової зони вирубили дерева. Тому громадськість почала бити на сполох, правоохоронці розпочали провадження. Є навіть позитивні рішення судів, але будівництво так і не знесли. Наталя Синюсик продовжує. Це кадри з відеосюжету літа 2015 року. Тоді мешканці звернулися до нас, аби ми висвітлили ситуацію з вирубкою дерев у парковій зоні. Як виявилося, на місці зелених насаджень мали б побудувати альтанки. Активісти тоді написали заяву до прокуратури, остання відкрила провадження і подала до суду, щоб розірвати договір із підприємцем. Бо, як з'ясувалося, землю у парковій зоні бізнесмену надали із порушенням. Інвестиційний договір був укладений у 2014 році, а ще у 2012-му депутати Чернівецької міської ради ухвалили рішення про мораторій на заключення таких договорів без розгляду на сесії. Справу у суді виграли, а ось це вже зйомки квітня 2016 року. Тоді наглядова рада Жовтневого вимагала залучити до справи інспекцію з благоустрою Чернівців, аби та виконала рішення про знесення. Проте і це не вдалося. Березень 2017-го. Альтанки на тому ж місці, і активісти говорять про те, що роботи не припинялися. Это когда было решение суда, что их там не должно быть, они продолжали незаконную коммерческую деятельность, псували грунты, а это уже криминальная справа. И тем не менее ни прокуратура, ни экологическая инспекция данным фактом не заинтересовалась. Члени наглядової ради кажуть, стоятимуть на своєму знести конструкції, бо хочуть, аби парк був зеленою територією. То від парку відпустують, через деякий час там вже не буде ходити людям, то будуть приватні. Приватні, це просто набор ресторанів на різні смаки. І невже в Чернівцях нема де розташувати ресторани? Скажіть, будь ласка, якщо вже так треба, і більше нема де розташувати ресторани. Це не ресторан, то шашлична. Навіть шашлична. Ну, хорошо, більше нема де розташувати. На попередній сесії міської ради розглядалося питання щодо виділення коштів на знесення альтанок у парку. На це, за оцінками фахівців міськради, потрібно понад 240 тисяч гривень. Їх треба виділити з бюджету, бо комунальне підприємство «Жовтневий» не має коштів на такі роботи. Проте депутати не підтримали таке рішення. Ми зверталися за необхідністю виділення коштів. Кошти на сьогоднішній день не виділені. Ніхто з судових виконавців, навіть якщо наглядова рада всім складом буде їх ненавидіти, включаючи юридичне управління, від того кошти не появляться. А от що поки що зробили в міській раді, то це звернулося до Чернівціобленерго, щоб ті відключили ці заклади від електропостачання. Компанії кажуть, у них справді є договори з одним з підприємців, нині направили йому повідомлення про розірвання угоди. Чекаємо 20 днів, якщо вони відмовляться, то далі припинити постачання в односторонньому порядку ми не можемо. Так законодавство нас зобов'язує. Це вже тоді подальше, якщо буде їхня відмова, то розірвання договору відбувається в судовому порядку. Самих підприємців на комісію міській раді не було. Прийшов їхній представник і зазначив, не готовий говорити, чи порушив його клієнт щось. Побачити екіпіровку, де ж саме йому було дозволено, 4 тисячі 250 квадратних метрів дозволено на той час. І тепер, що він порушив, де він заліз. От різниця, ну, будемо, різниця того, от з цього місця виходь. Але якогось конкретного рішення щодо знесення чи, можливо, переукладання договору із підприємців комісія не затвердила. Вирішили це питання, порушать на сесії Чернівецької міської ради знову. Наталя Синюсик, Богдан Танасічук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Вижити на 1500 гривень. Такі реалії українських пенсіонерів. Бідкаються, живуть на гроші, яких не вистачає практично ні на що. Лишень ліки обходяться для них в кількасот гривень на місяць. Єдиний порятунок – це йти працювати або ж сподіватися на допомогу від рідних. Як дають собі раду буковинські пенсіонери – далі у сюжеті.
На все дивлюся, а купити нічого не можу. Вона звичайна пенсіонерка. Домні Василівні 88 років, 12 із яких самотня. Про її тривоги, недуги і спогади знають лише кілька хороших сусідів. А те, що до наступної пенсії у неї залишились копійки, відомо тим, у кого вона позичає гроші на ліки. Я сперва як беру, то беру на пошті і зразу оплачую те, що я верна їм. А то, що лишаєш, то я вже ділю, я вже не знаю як, і на лікарство, і на питання. Так що там вже нема що ділити. Та спасіба, що діти, хоч хороші, але у них теж свої сім'ї, свої діти, їм теж не дуже сладко жиятися. Старенька має не один десяток років стажу, за які держава чесно виплачує 1200 гривень. Олена Георгіївна, коли востаннє купувала собі щось нове, не пригадує. Виживає за рахунок того, що продає городину та молоко. Але жінка зізнається, багато на цьому не заробиш. От за це, що віці, що продаю, от за це я живу. Квартиру плачу, 1200 нічого не залишилось. Баба стара, 70 років. За що жити? На день можна пойти, якщо хочеш хорошо кушати, то так, хліб, фасольки, огурчик, то закриваєш осінь, то на зиму. Для цього чернівчанина 1750 гривень умить розходиться на ті ж ліки та наїдки. Добре, що хоча б оформив субсидію, а тому Івану Дмитровичу платити за компослуги стало легше. Він уже 8 років на пенсії. Лишається где-то, 800-900 рублів. Потім треба внучки допомогти у Київ, потім треба, може, синові, сина робить. Ці троє стареньких такі різні, та їх об'єднує одне – зусилля вижити на мінімальну пенсію. Нині ж у Міністерстві соціальної політики звітують, що в Україні проживає більше 12 мільйонів пенсіонерів, з них понад 230 тисяч – буковинці. Середня ж пенсія в Чернівецькій області становить 1630 гривень. Це один із найнижчих показників у державі. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Оновлення у відділенні хірургії судин обласної клінічної лікарні. Завдяки українським благодійникам із Портленду, що у Сполучених Штатах Америки, буковинці отримали можливість лікуватися у кращих умовах. Детальніше – Марина Булучева. Близько 300 тисяч гривень благодійної допомоги від громади Української біблійної церкви міста Портленд, штат Орегон, Сполучені Штати Америки. Таку суму отримали у відділенні хірургії судин Чернівецької обласної лікарні. Закупили на них терапевтичні та хірургічні ліжка. Хірургічні ліжка ми придбали двох- і трьохсекційні. Це так само важливо для наших пацієнтів, саме судинних пацієнтів, щоб можна було регулювати ніжний кінець, головний кінець після операції на кінцівках. Це дуже важливо. Раніше нам приходилося з підручних матеріалів видумувати певні валіки, підставляти під ножки пацієнту. За словами судинного хірурга Юрія Олінника, найбільша гордість – новий хірургічний стіл, який пришвидшує, а головне – покращує роботу хірурга. Такі столи стоять в провідних клініках Європи і світу. Це значно покращує і пришвидшує роботу хірурга. І для пацієнта це дуже зручно, тому що стіл може рухатися не тільки вверх-вниз, окремо рухається ніжний кінець, окремо можна підняти праву, ліву ногу. Для великих оперативних втручань, які ми виконуємо на черевному відділі аорти, дуже важливо, щоб стіл ще повертався в бік. Із 40 ліжкомісць у відділенні нині оновлено вже більше 30. Це і нові хірургічні матраци, і меблі. Окрім того, за останні 5 років за допомоги благодійників та меценатів у відділенні у деяких палатах зробили капітальний ремонт. Інші – в процесі оновлення. Ми от зараз витрачаємо гроші не тільки на ремонт, ще й купляємо обладнання. Ми придбали там нові апарати для венектомії, придбали УЗІ-апарати. Тобто стараємося не стояти на місці, рухатись, тому що хочемо бути якби в ногу, іти з часом, бути, відповідати сучасним європейським технологіям, які на сьогоднішній день існують в судинній хірургії. Не тільки чекаємо якоїсь допомоги, а ще і активно працюємо в напрямку
пошуку тих чи інших джерел надходжень, мається на увазі, знову ж таки, тільки не заборонені чинним законодавством, для того, щоб можна було розвивати відділення, матеріально-технічну базу покращувати. І, звичайно, щоб умови перебування і пацієнтів, і умови праці колег-лікарів, і медичних, всього медичного персоналу будь-якого відділення було на досить таки достойному рівні. Нині на лікуванні у відділенні хірургії судин знаходяться 32 людини. Покращення умов перебування у стаціонарному відділенні помітили і пацієнти. Все йде краще. І умови, і врачі нормальні, все. Отношення нормальні, хороші з усім. Це обов'язково. Це виздоровлюєш ще так в раз скоріше. От пан Іван проходить профілактику двічі на рік. У нього забиті судини, саме тому у відділенні він буває регулярно. Лікується пан Іван поки ще у невідремонтованій палаті, втім вже на новенькому ліжку. Хочу, не хочу, в кардіології два рази і сюди два рази в рік я постійно лягаю. А нічого, зато тут колектив теж гарний. Тут нас багато, тут веселіше і не скучно. Щороку лікування у відділенні проходять більше тисячі пацієнтів. Лише торік хірурги провели 1150 операцій. Марина Болочева, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Вони не завжди можуть зробити те, що без проблем вдається здоровим малюкам. Однак затримка у розвитку не заважає їм бути відкритими до навколишнього світу та навіть талановитими. 21 березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Про особливих дітей сонця – далі Вікторія Лупай. Їм потрібно більше уваги, турбота і любов. Вони відгукуються виключно на щирість. Вони проявляють свої емоції по-іншому і нестандартно розвиваються. Та попри це залишаються дітьми, котрі люблять забавки, ігри та, звісно ж, свята. Тому нині вбрані у костюми та сукні та готуються до свята. Пані Марія – мати хлопчика із синдромом Дауна. Каже, такі заходи – це розрада для батьків та дітей. Це ще й шанс, щоб ми всі батьки об'єдналися, щоб ми один з одним познайомилися зрештою, тому що не всі ми один одного знаємо. Щоб ми один з одним говорили, які у нас є проблеми, які у нас є плани на майбутнє, як ми хочемо допомогти нашим дітям. А наша спільна справа – це, щоб наші діти жили в гарному суспільстві, гарно розвивалися і щоб суспільство наших дітей сприймало як рівних. Свято «Сонечка» для дітей із синдромом Дауна організували самі ж батьки спільно з благодійниками. Зазначають, одна з найважливіших проблем для їхніх дітей – соціалізація. Адже в кращому випадку суспільство ніяк не реагує на них, а частіше виявляє байдужість чи агресію. Тому цим святом хотіли показати, що їхня малеча така ж, як і решта дітей. Ми хочемо подарувати діткам затишок, любов свою і зріднити більше ознайомитись з дітками. Це свято дає, по-перше, воно з'єднує, дає радість діткам. Вони більше знайомляться, тоді будуть дружити між собою. Такі свята мають бути приуроченими не тільки до якихось міжнародних святкувань чи відзначень, а такі свята потрібно робити дітям якомога частіше, тому що воно потрібно. Воно потрібно насамперед для вияву підтримки, для популяризації таких діток, тому що наше суспільство не звикло спілкуватися, допускати таких дітей. Це для них ціла подія для цих дітей, тому що зазвичай вони ізольовані. На схильності до мистецтва діток з синдромом Дауна зауважує і мати сонячного Вані пані Галина. Каже, хлопчик надзвичайно тішиться, коли виступає на сцені та відчуває увагу оточуючих. Вони такі чуйні, вони такі розуміючі, люблячі, такі щирі, вони дійсно вони радіють усьому. І ми разом з ними вчимося радіти життю. Вони своєю добротою змінюють людей, в яких черстве серце, які спочатку не розуміють, можуть сміятися з них. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі з 700 здорових немовлят народжується один малюк із синдромом Дауна. Нині це одна з найпоширеніших спадкових недуг. Сучасна медицина не може попередити появу на світ таких дітей, як і вилікувати їх. Та синдром Дауна – це не вирок. Люди з таким діагнозом можуть стати повноцінними членами соціуму. Серед них є й успішні особистості. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». 63 студентів із 33 вишів України приїхали до Чернівців, аби захистити власні дослідження у галузі біології. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбувається всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт. Що досліджують майбутні біологи у сюжеті?
Студентка Ганна приїжджає до Чернівців із Сум не вперше. Дівчина вже брала участь минулого року в конкурсі, але отримати бажану перемогу їй не вдалося. Отож, нині вирішила спробувати свої сили ще раз. Зізнається, за час, проведений тут, встигла закохатися у місто. Чернівці подобається, влюблена в цей міст. Вообще у вас очень красиво, старинный. Хотелось бы рассказать про наночастички и как они влияют на костную репарацию. И мне кажется, это могло бы иметь практическое применение. Хотелось бы просто представить эту идею, поучаствовать. Ну, кто не мечтает стать победителем, хотелось бы занять какое-то место. Юлія – п'ятикурсниця ЧНУ імені Юрія Федьковича. Вважає конкурс хорошою нагодою отримати нові знання. У своїй науковій роботі дослідила хімічні сполуки, які використовують при лікуванні захворювань печінки. Дуже хочеться представити наш університет на всеукраїнському рівні за умов, наприклад, токсичного ураження, за умов якогось медикаментозного гепатиту, який на сьогоднішній день є досить актуальним явищем. Такий всеукраїнський конкурс студентських робіт з біології проводять вже третій рік поспіль. Цьогоріч переможців визначатимуть протягом 2 днів у 2 секціях – біологія тварин і біологія рослин. Біологія найкраща, найперспективніша, найпотрібніша зараз професія, бо біолог як лікар лікує природу, оберігає природу, зберігає природу і змінює природу на користь людини. Журі переглянуло 40 надісланих наукових робіт із 25 міст України, але лише 30 із них удостоїлись участі у конкурсі. Вільне володіння доповіддю, вільна відповідь на запитання, якість презентації. І таким чином будуть оцінюватися не тільки самі роботи, але і доповідь студента. Порівнюючи наші роботи із роботами інших учасників, слід відмітити досить таки непоганий рівень. Після завершення конкурсу студенти отримають дипломи і побувають на екскурсії у Хотинській фортеці. Альвіна Абрамчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Її іменем у Чернівцях названі драматичний театр, музей та вулиця. Буковина вшановує пам'ять видатної письменниці Ольги Кобилянської. 21 березня – 75-та роковина смерті буковинської орлиці. Традиційне покладання квітів до пам'ятника та могили Ольги Кобилянської, літературний вечір у меморіальному музеї – це заходи, які провели у Чернівцях до пам'ятної дати. Наші ж кореспонденти цікавилися, що знають буковинці про видатну землячку. Це вулиця Ольги Кобилянської. Назвали її так ще в 1940 році. Творчість талановитої буковинки відома далеко за межами нашого краю. А що ж про неї знають чернівчани? Це видатна українська діячка, яка зробила великий внесок, особливо у місті Чернівців. Жінка, яка була дуже сильна духом, яка хворіла туберкульозом. Українська писательниця? Велика письменниця. Чи не письменниця? Письменниця. Письменниця. Іменем Ольги Кобилянської в Чернівцях названі кілька об'єктів, зокрема й музично-драматичний театр. Біля нього – пам'ятник письменниці. Тут нині зібрались представники громадськості, літературознавці, поціновувачі творчості буковинської орлиці. Ольга Юліанівна – це одна з тих, які утримують нашу Буковину, які утримують цю ауру духовності, високої духовності, високого професіоналізму. Це справжня письменниця, на яку рівняються і будуть рівнятися ще багато і багато століть. Видатна українська письменниця прожила в Чернівцях понад півстоліття. Тут написала свої найвідоміші твори – повісті «В неділю рано зілля копала» та «Земля». Окрім цього, брала активну участь у літературному і громадському житті. Також Ольга Кобилянська була учасницею феміністичного руху на Буковині. Ольга Юліанівна, незважаючи на стан здоров'я, на те, що творилося довкола у суспільстві, в суспільній громаді, мала силу, мала можливість, мала мужність бути світочем людських стосунків, законодавцем. Нині твори Ольги Кобилянської вивчають у школах та вищих навчальних закладах. За ними ставлять театральні постанови. Теми, які порушені в її повістях, не втрачають актуальності вже не одне століття. Євгенія Гайфер, Юліан Полип'як, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Будьте уважні один до одного. І більше інформації ви можете дізнатися на нашому сайті bukovina.tv.